Пошуком оптимальних методів подолання онкозахворювань та запобіганням грізній недузі переймаються онкологи світу. Разом з ними і українські лікарі. Фахівці медичної мережі «Добробут» ділилися досвідом про нові методи лікування раку, зокрема імунотерапію та важливість ранньої діагностики. Імунотерапія – це метод лікування хвороби, заснований на тому, що ми не вбиваємо клітини пухлини, а впливаємо на організм людини і допомагаємо імунній системі організму боротися з раковим захворюванням. На сьогоднішній день імунотерапія частково витісняє стандартний метод лікування хіміотерапії. Та медики мережі «Добробут» вважають ранню діагностику важливою передумовою результативного лікування та одужання пацієнта. Звичайно, необхідно проходити планові онкологічні скринінги та бути відповідальними за своє здоров'я. Рання діагностика дозволяє виявити онкологічне захворювання на ранніх стадіях і тому дає шанс на повне одужання пацієнта. Важливим запобіжником онкозахворювань є насамперед увага до власного здоров'я та здоровий спосіб життя, нагадують медики.